Павуки атакують. Зміна клімату сприяє появі нетипових для нашої місцевості видів членистоногих. Деякі з них несуть небезпеку для людей. Які з них смертельно небезпечні та як правильно надати першу допомогу при укусі павука? Більше знає наш В'ячеслав Куліш. Дніпрянин Володимир розповідає, схильний до арахнофобії. Боїться павуків із дитинства, а йому навіть здається, що ці тварини буквально переслідують його і навіть кусають. Одного разу парубок збирав перець на городі, аж раптом його за руку вкусив павук. Я його побачив, він прямо на руці був, а от. Я його скинув, але було поздно. Я побачив такі точки від укусу, і потім буквально через півминути вже почала біль з'являтися. Біль у місці укусу, запаморочення і навіть нудота змусили хлопця звернутися в лікарню. Володимир каже, усе обійшлося. Мене привезли в лікарню, сказали, що це не страшний укус, не смертельний. Тому ми там ніяких уколів робити не будемо, воно само пройде. 54-річного мешканця Нікополя павук теж вкусив на дачі. Спочатку не придав цьому значення, а вже за 10 днів пішов до лікарів. Адже ноги почали пухнути та чорніти. З гарячкою чоловіка доправили до обласної лікарні Мечникова. Аби врятувати життя, хірурги мусили відтяти йому обидві ноги. Найвірогідніше, чоловіка вкусив жовтий мішечний павук. Його отрута не смертельна, але може викликати алергію, говорить біолог Вадим Манюк. Якщо говорити про Україну, то цей павук входить в трійку найнебезпечніших павуків, і він, очевидно, стоїть на другому місці після каракурта за отруйністю. А днями у Дніпрі на дитячому майданчику житлового масиву Парус місцевий житель натрапив на сплячу у своєму гнізді великого тарантула. Фахівці кажуть, нетипові для нашої місцевості павуки з'являються через глобальне потепління. Найнебезпечніший – каракурт або чорна вдова. Його укус смертельний для людини, бо отрута розповсюджується тілом миттєво, каже лікар Микола Шинкаренко. Чим опасен каракурт? Він при укусі нічого не відчуває, а через 15-20 хвилин з'являються жуткі болі, дуже сильні болі в області живота, спини, нижніх конечностей, тошнота, рвота, психоматозне розбудження, і при неоказанні медичної допомоги можуть наступити летальні ісходи. Зазвичай павуки селяться ближче до землі, на схилах канав, в ямах і норах тварин, на чагарниках і уздовж річок, на городі та просто на газоні. Найбільшу агресію членистоногі проявляють під час розмноження. При укусі павука отруту краще не відсмоктувати. Перші буквально 3 хвилини після укусу можна нейтралізувати значительну частину яду ожогом. Тобто ми к місту укусу представляємо условно 3 спички головками і четверте поджигаємо ці 3 спички. Відбувається така невелика вспышка і нейтралізується доволі-таки значительна частина яду. Ще одна помилка – джгут на кінцівку. Краще укласти постраждалого та давати якомога більше рідини. Важливо не накладати жгут, тому що якщо наложити жгут, це може привести до некротичних процесів. Нам потрібно, щоб все-таки кров циркулювала у нас в організмі. Даємо як можна більше пити нашому постраждалому, щоб почки працювали, як можна більше жидкості. А якщо він може, можемо пропонувати йому випити антигістамінне і либо транспортуємо в лікарню, либо викликаємо скорую. Якщо ви десь випадково зустріли нетипового павука, то будьте особливо обережні. Головне правило – триматись поодаль і не чіпайте його руками. І взагалі найкраще обійдіть павука-незнайомця десятою дорогою. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Роман Івашинов, Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».